Із мантрою до людей львівська міська влада активізувалася і кожного дня звітує про ситуацію на Грибовицькому сміттєзвалищі. От тільки новин майже немає, торочить одне й те саме мера, а петиція про його відставку вже набрала необхідну 1000 підписів, заїлу на умисному підпалі, хоча правоохоронці такої версії не розглядають. А підлеглі Андрія Садового тільки й співають, що сміття вивозять, а ділянку під нове сміттєзвалище шукають. Натомість сільська влада великих грибовичів чекати рішучих дій від високопосадовців не стала і прийняла рішення про повне закриття небезпечного об'єкта. Станом на сьогоднішній день роботи на полігоні продовжуються. Працює 60 одиниць техніки, працює 253 особи. Цього дня ми залучили працівників комунальних підприємств. Я б хотіла подякувати підприємцям, підприємствам, які надають техніку, рестораторам, які надають їжу для тих працівників, які працюють зараз на полігоні. Активно укріплюється дамба, і ці роботи ще будуть продовжуватися до кінця тижня.